Латіф. Руслан, так. Привіт. Колектив Кім Тім. Сьогодні гра цікава. Ви наче якісніше готові до протистояння на два тайми. У вас більше замін, ви фізично, мені здалися більш швидкі, але щось пішло не так. Як ти вважаєш, що пішло не так? Дуже-дуже багато браку. Ми вперше зібралися в такому колективі. От у нас були тренування до, але не в такому форматі трошки. Ми з цим колективом. Ми зібрали всіх, з ким ми грали раніше. І я думаю, в наступній грі ми покажемо, на що ми здатні. Емоції які? Відчувається якийсь мандраж? Я бачив вас колись, за сіткою ви грали, тобто там граєш так. Лайті, да, відпочиваєш, наче для задоволення. Тут задоволення від того, що є якийсь навіть адреналін. Вже. Турнірна мотивація, вона завжди дає такий стимул грати краще. І в той же самий час це не тільки стимул, це ще оці трошки дрижать колінки десь, знаєте, в якихось моментах. Момент передачі, там одна, 0,5-0,2 секунди десь не вистачало нам всього. Тому так. Вважаємо їх знайти та перемогу в подачі. Дякую. Владислав, привіт. Перемога. Але якийсь дивний матч. Дайте цей м'яч. Було таке враження, що коли ви грали на початку гри, то за рахунок якісних якихось переміщень ви виглядали краще, потім якось всередині якась була просадка емоційна, але коли два голи знайшли, то наче можна і перемагати, і перемогли. Тож, яке в мене до тебе питання? Як ти вважаєш, це гра від фортуни сьогодні, чи все ж таки ви знайшли в собі сили і змогли дотиснути? Ні, я вважаю, що хлопці заслуговували на це, тому що не тільки громче буде. У нас не було основних гравців взагалі. У нас два до дві людини основних гравців, і хлопці воротаряни. Тому хлопці виручали, хто зміг на ворота стати. І у нас взагалі не було апатії, просто що один чоловік в заміні. І ось, важко. Дуже, як це сказати. Устали. Які задачі на чемпіонат? Перемагати. Тож бажаємо тоді. Дякую. І бажаємо гарних зборів. Дякую вам.